Я кажу, я бачу перспективу розвитку такого громади. Не два трактори, не три трактори, два комбайни. А щоб побільше було одновласників. Щоб ви обробляли в більшості самі свою землю, хто може обробляти. А ми вам для цього зробимо всі умови. Зробимо корпорації, зробимо ринки МТС, зробимо переробку, щоб ви мали куди діти продукції, побачити, що все буде добре. Так весь світ живе. Не можна сьогодні їхати батраками в Польщу. Маючи свою землю, їдете батраками в Польщу, збирати ягоди, збирати овочі, збирати фрукти. Ми маємо можливості це робити на своїй рідній землі. І тоді село буде, буде садні, буде школи і все. У мене таке бачення. У мене є мета зберегти село. У мене є мета, щоб розвивалися садники, школи, щоб були люди. Яка громада без людей? Максимально ми будемо робити все для того, щоб ми мали можливість на своїй землі трудитися. Вирощувати той чи інший продукт, ми його переробляли, і частину експортували, і частину відбирали готовий продукт. І тоді в нас все вийде. І автоматично поповнювали свій бюджет, місцевий бюджет, за що будуть розвиватися школи, садики і другі треті. Я маю надзвичайно велике бажання допомогти вам стати багатим. Повірте, сильна людина не та, що слабшу хоче захопити майно. Сильна людина та, яка слабшу зробить сильну. Розумієте? Розумієте?